5 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 5 кацапських безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу Шахет-136-131, а також 2 дрони типу Зала-1, Орлан-10-1, Купта-1, Ланцет. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 5 районів зосередження озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, 1 засіб протиповітряної оборони та ще 5 важливих цілей рашистів. На тимчасово захоплених територіях півдня України рашистські окупанти готують евакуацію колаборантів на випадок українського контрнаступу. Місцеві жителі Пологів, Токмаку та Молочанську повідомляють, що окупанти терміново організовують евакуацію населення до Бердянська, обумовлюючи це обостренням на лінії боєстолкновеній. В тимчасово окупованому Криму рашистська влада почала процес створення запасів води і харчів через ймовірність блокування півострова та південної Херсонщини. На Перекопському перешийку в бік Криму виник великий затор, а також там помітили вантажівки, на яких кацапи намагаються вивезти вкрадене в українців майно. Неспокійно на території рашистського рейху. Вже в 21-му місті скасовано щорічний парад на День Побєдобєсія, 9 травня. Заразом на цей день знову скасували традиційний прийом у Кремлі за участі скаженого санкт-ленінградського недопалка, також всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі. Склади з пально-мастильними матеріалами та гумою спалахнули в Єкатеринбурзі. В ГАУ «Ростов» впав непізнаний дрон. На нафтопереробному заводі в ГАУ «Краснодар» другий день поспіль сталася пожежа. В ГАУ «Курськ» знову пролунали вибухи. Постскриптум. У квітні 2023 року поблизу тимчасово окупованого кацапами Криму знайдено більше сотні загиблих дельфінів. Також багато мертвих дельфінів виявлено неподалік кацапських міст Новоросійськ, Сочі, Геленджик, Анапа. Серед нещасних тварин є контужені та ті, котрі мають симптоми ураження військовими сонарами. Згідно наукових розрахунків, реальна чисельність загиблих китоподібних складає понад 1000. Головним фактором загибелі рідкісних чорноморських тварин є діяльність кацапських підводних човнів і кораблів у Чорному морі.